З моменту виходу DDR5 для широкої публіки пройшло вже достатньо багато часу. Дитячі хвороби у вигляді дороговизни, нестабільності і поганої продуктивності майже всі компанії вилікували. Пам'ять стала коштувати розумні гроші, знизили таймінги, завезли підтримку крос-платформи. Тобто роботи було проведено немало. Однак, збираючи систему, не всі відразу беруть топові жирні кіти. Нерідко доводиться економити. І от як краще? Можна взяти 2 по 8 ГБ, а потім додати ще. Але якщо материнська плата лише з 2 слотами, то може 1 на 16 ГБ і додати в майбутньому ще один? А якщо взяти лише 8 гігабайтні планки, то доведеться замінювати потім всю пам'ять? Власне, щоб відповісти на ці питання, ми й вирішили зробити цей тест, знайшовши 3 комплекти DDR5 5600, як найбільш актуальні по співвідношенню ціна-можливість від компанії Kingston. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. На зв'язку Gesit.com, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Перший комплект Kingston Fury Beast RGB DDR5 5600 2 планками по 16 ГБ та таймінгами CL40. Кожен модуль якої побудований на 8 2-гігабайтних 8-бітних FPGA банках. За замовчуванням вони стартують на швидкості 4800 мегатранзакцій на секунду, а завдяки підтримці профілів Intel XMP 3.0 забезпечується гарантована робота на цільовій частоті. Крім цього, маємо вже звичні радіатори для відведення тепла та підтримку RGB-підсвічування для додаткової кастомізації системи. Другий та третій комплекти також Kingston Fury Beast RGB з підтримкою роботи на частоті 5600 мегатранзакцій на секунду і тими ж таймінгами CL40, але 2 планками по 8 ГБ. Різниця з попереднім набором лише в тому, що ці модулі побудовані на 4 1-гігабайтних 16-бітних FPGA компонентах. Таким чином, 8-гігабайтних модулів у нас буде 4 штуки. Саме ці комплекти дозволять нам відповісти на цілу низку питань. Наприклад, що буде, якщо порівняти 2 по 16 проти 1 на 16 ГБ, якщо ми зекономили? Або 4 по 8 ГБ будуть працювати як 2 по 16? Ну а також деякі додаткові тести. Для повноти картини тестувати будемо на різних платформах, і першою стане AMD. Серед наявних процесорів обрали потужний Ryzen 9 7950X, той що без 3D V-Cache, бо він нам тут не потрібен. Материнська плата також потужна Asus ROG Strix X670E F Gaming Wi-Fi. За охолодження відповідала 3-секційна рідинна система охолодження Deepcool LS720. Дискова підсистема базується на Kingston KC3000 ємністю 1 ТБ. Відтворювати графіку буде Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Заживили все надійним Seasonic Prime GX 1000 на 1 кВт. А подружились всі компоненти у корпусі Deepcool CG560. І по традиції почнемо із синтетики. В 7-ZIP найкраще себе покаже кіт із 2 планок по 16 ГБ. Але у випадку, якщо модуль буде лише один, втрати продуктивності будуть величезні. Більше 40% на компресію та майже 5% по декомпресії, що в підсумку дає 17% різниці в MIPS. Якщо порівнювати тих же 2 по 16 проти 4 по 8 ГБ, то різниця в даному випадку абсолютно незначна та становить до 1% на користь більш об'ємних модулів. А якщо такого об'єму не потрібно і можна обмежитись 16 ГБ, то найкращим варіантом стануть 2 планки по 8 ГБ. Порівнюючи з однією планкою на 16 ГБ, можемо бачити на 17% кращу компресію, на 2,5% декомпресію та майже 8% в рейтингу MIPS, на користь пари менш об'ємних модулів. І зрештою для різноманіття 4 планки проти 2 по 8 ГБ. Ну і очевидно, що більший об'єм показав себе краще, а саме на 17% компресії, близько 1% в декомпресії та 7% в рейті MIPS. В AIDA 64 Cache and Memory розподіл місць аналогічний з попереднім бенчмарком. Найкраще вправляються 2 модулі по 16 ГБ та дещо відстають 4 по 8 ГБ на 2-3% по загальним показникам. Також затримки при використанні 4 стіків стануть більшими на 3%.
А якщо планка на 16 ГБ буде лише одна, то втрати теоретичної продуктивності катастрофічні, хоча й логічні. Від 78% на копіювання до майже сотні відсотків на читання пам'яті. Так, затримки при використанні двох планок вищі, але це незначні, можна сказати, неіснуючі 0,1%. При тестуванні об'єму в 16 ГБ однією планкою проти двох по 8 ГБ очевидна перевага двоканального режиму від 40 до 44%, а затримки до 0,3%. Також у порівнянні 4 планок проти двох по 8 ГБ перевага на стороні більшого об'єму. На 1,5% по читанню, майже 11% на запис та 5,5% для копіювання. Єдине, що затримки в такому випадку більші – на 3,5%. Як показує тестування, оперативна пам'ять впливає і на роботу ядер процесору, що можемо побачити на прикладі Geekbench 6. Результати не завжди відрізняються, але на них варто звернути увагу. Як от при використанні однієї планки на 16 ГБ замість двох таких же, дуже страждає багатоядерна продуктивність. На 27%, якщо конкретніше. В свою чергу об'єм 32 ГБ, досягнутий двома планками або 4, показує майже однакові результати. Хоча все ж дві планки краще на 1% у багатоядерних навантаженнях. Якщо ж порівняти одну планку на 16 ГБ проти двох по 8, знову ж страждає продуктивність. Багатоядерна на 16% та одноядерна близько похибки вимірювання. З 4 планками проти двох по 8 ГБ багатоядерна продуктивність вища на 6%, а одноядерна майже не змінилася. Тож проміжний підсумок такий. Очікувано, багато пам'яті не буває, і система з об'ємом 32 ГБ, які набрані двома планками або 4, показує себе навіть краще за 16 ГБ з двох планок. При використанні лише однієї планки пам'яті на 8 чи 16 ГБ втрати продуктивності відчутні, особливо в теоретичній AIDA 64 – майже 100%. Власно кажучи, дуже і дуже варто задіювати обидва канали пам'яті. Але синтетика, напевно, не всім цікава. Давайте поглянемо на ігрову продуктивність на прикладі декількох ігор у роздільній здатності Full HD. Першим буде неоновий Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях з DLSS на ультрапродуктивність, без RT та генератору кадрів. Таким чином, дві планки на 16 ГБ у порівнянні з однією забезпечують на 14% кращий результат по середній частоті кадрів, на 28% по рідкісним та 1,5% по дуже рідкісним подіям. Ситуація з 32 ГБ, котрі набрали 2 та 4 планками, виглядає набагато цікавіше. На 16 гігабайтних модулях кращі результати по основних показниках, на 0,5% по середньому та близько 3,5% по рідкісним подіям. Проте показник дуже рідкісних подій в такому випадку фіксує FPS на рівні 77, що на 15% гірше, ніж у 32 гігабайтного набору. При порівнянні однієї планки на 16 ГБ проти двох по 8, бачимо, що через відсутність двоканального режиму система втрачає від 9 до 15% продуктивності. А якщо зарядимо 4 8-гігабайтних планки проти двох таких же, то картина набагато прозаїчніша і складає близько 5% по всім показникам на користь більшого об'єму. А тепер, щоб було цікавіше, додали до попередніх налаштувань RT Overdrive Mode. FPS після цього просів всюди, і різниця між китами також. При використанні двох 16-гігабайтних модулів проти одного розрив збільшився кратно, і тепер різниця по середньому FPS становить майже 21%, по показнику рідкісних 28% та дуже рідкісних подій дещо більше 18%. Результати 32 ГБ двома планками проти 4 показують, що різниці по основним показникам майже немає. Так, по середньому FPS є близько 1%, але зрештою це можна списати на похибку бенчмарку, бо по рідкісним подіям різниці немає зовсім. По показнику дуже рідкісних подій різниця скоротилась до 4% на користь 4 модулів.
Далі одна планка на 16 ГБ проти двох по 8. Показники ідентичні з результатами без RT, але втрати продуктивності від 10 до 15%. А при тестуванні 8 гігабайтних модулів із пропорцією 4 проти 2 бачимо, що різниця збільшилась і тепер становить більше 7%. А зараз поглянемо на Hogwarts Legacy на Ultra без DLSS, трасування променів чи генератору кадрів. Дві планки по 16 ГБ, звісно, покажуть себе краще за одну таку ж. По середньому показнику на 7%, рідкісних подіях на майже 29% та дуже рідкісних на 90%. 32 ГБ двома планками також демонструють вищу продуктивність за 4. На 5% по середньому FPS, 13 по рідкісним та більше 30 по дуже рідкісним подіям. В свою чергу 16 ГБ однією планкою в порівнянні з двома по 8 покаже себе гірше від 7,5 до 10%. Дещо неоднозначна ситуація в порівнянні 4 модулів по 8 ГБ проти 2, де по середньому FPS 4 планки малюють на 6 кадрів на секунду менше. Але по решті показників мають перевагу на 2% по рідкісним та на 28% по дуже рідкісним подіям. І останньою грою в списку буде Total War Saga Troy на ультра налаштуваннях з масштабом рендеру у 50% та екстремальними травою і юнітами. У цій грі можемо спостерігати, наскільки важливою є друга планка оперативної пам'яті на 16 ГБ. Бо за її відсутності гравець не дорахується більше 60% FPS по основним показникам та більше 80% по статистиці дуже рідкісних подій. В свою чергу використання 4 планок по 8 ГБ показує, що по середньому значенню різниці немає, а по статистиці рідкісних 1% і дуже рідкісних подій майже 7%. На прикладі 16 ГБ однією планкою проти 2 по 8 також бачимо втрати близько 30% по всіх показниках. А з об'ємом у 32 проти 16 ГБ зібраними 8 ГБ модулями бачимо, що більший об'єм пам'яті дозволяє системі демонструвати в середньому на 15% вищі результати по всіх показниках. Що ж, з іграми в цьому блоці все. Як бачимо, Ryzen подобається великий об'єм ОЗП, тому прислів'я «багато пам'яті не буває» в даному контексті актуальне як ніколи. У випадку використання однієї планки на 16 ГБ проти 2, система не дораховується близько 30% потенційної ігрової продуктивності по основним показникам. А якщо розглядати більш близький народний варіант у 16 ГБ двома планками по 8 проти однієї, то у такому випадку продуктивність буде кращою від 14 до 17%. А як же ж там справи у процесорів Intel, котрі славляться чудовою роботою з пропускною здатністю та низькими затримками? Поглянемо на прикладі Core i9-13900KF. Відповідну материнську плату замінимо на Asus Prime Z790A Wi-Fi. В 7-ZIP, додавши до однієї планки ще 16 ГБ, отримаємо приріст компресії на 73%, декомпресії на 2% та плюс 24 до рейтингу MIPS. Порівнюючи тих же 2 по 16 проти 4 по 8, бачимо, що картина протилежна результатам Ryzen. Контролер Intel показує кращі результати з менш об'ємними модулями, до майже 3% на компресію. Але продуктивність декомпресії лишається практично незмінною, тому в рейті MIPS різниця 1%. А на прикладі використання об'єму у 16 ГБ однією планкою замість 2 по 8, система не дорахується близько 33% компресії, 1% в декомпресії та 13% в рейті MIPS. При використанні 32 проти 16 ГБ, зібраних 8 ГБ модулями, система показала приріст близько 20% у компресії, 1% в декомпресії та 8% в загальному MIPS рейтингу. В AIDA 64 Cache and Memory розподіл місць доволі передбачуваний. При використанні двох модулів по 16 ГБ проти одного можемо розраховувати на приріст у 83% в операціях читання та копіювання, та майже 100% на запис.
Затримки при цьому краще на якихось там 2%. Також порівнюючи ті ж 32 ГБ двома модулями проти 4 по 8, бачимо, що перевага складатиме 7% на читання, більше 8% на запис та близько 5% при копіюванні. Підключивши одну планку на 16 ГБ замість 2 по 8, користувач не дорахується близько 40% продуктивності по всім показникам, та й затримки будуть на 3% гіршими. А при тестуванні 4 планок по 8 ГБ проти 2 таких же, система чомусь втратила майже 4% в операціях з читання. Але в записі та при копіюванні отримала бонус у 8% з гаком. Затримки при цьому збільшились на незначний 1%. В Geekbench 6, використовуючи дві планки по 16 ГБ проти однієї, можемо розраховувати на більш ніж 27% кращий результат в багатоядерних задачах та близько 3% в одноядерних. У протистоянні 32 ГБ двома планками проти 4 різниці майже немає. Точніше, вона становить всього 0,5% на користь об'ємніших модулів. У випадку однієї планки на 16 ГБ проти 2 по 8 втратимо 17% в багатоядерній та близько 3% в одноядерній продуктивності. Якщо набір з 4 планок по 8 ГБ співставити з двома такими ж, то система покаже на 5% ліпший результат у багатоядерній продуктивності, але втратить менше 1% в одноядерній. Проміжний підсумок такий. У даному випадку синій процесор краще оперує 4 планками ОЗП і набирає найбільше балів у тестах SimZip та Geekbench 6. Хоча в теоретичній AIDA 64 камінь найкраще себе показує із 2 планками по 16 ГБ. Проте, зрештою, це не позначиться на фінальних висновках, так як ситуація дуже схожа на попередню із Ryzen. Але не будемо обмежуватись лише синтетикою та поглянемо, як йдуть справи у іграх, для яких залишили ті ж самі налаштування. Cyberpunk 2077 при використанні 2 планок по 16 ГБ у порівнянні з однією покаже на 7% кращий середній FPS та більше 15% приросту по показнику рідкісних подій. В свою чергу 0,1% лоу майже ідентичний, менше 1% на користь двоканалу. При цьому у порівнянні з 4 планками по 8 ГБ середній FPS абсолютно тотожний, а от рідкісні події виявилися кращими аж на 1 кадр. Проте просадки у випадку 0,1% лоу на 2 планках нижчі. При використанні однієї планки на 16 ГБ проти 2 по 8 користувач не дорахується від 6 до 13% дорогоцінних FPS. Ну і використовуючи 4 проти 2 планок по 8, результати системи по основних показниках будуть майже ідентичні та не перевищуватимуть різницю у 1%. Проте дуже рідкісні події будуть кращими на 2 планках – плюс 6%. При додаванні ресурсоємного режиму RT Overdrive дві планки по 16 ГБ покажуть від 15 до 20% більше FPS у порівнянні з однією. А якщо в ролі опонента будуть 4 планки по 8 ГБ, то тут уже навпаки. Система позитивно оцінить такий хід і по основним показникам додасть близько 1%, а по дуже рідкісним подіям більше 5%. Якщо планка буде одна на 16 ГБ проти 2 по 8, то отримаємо більше 10% по основним показникам та близько 15% по рідкісним подіям на користь двоканалу, звісно. Як бачимо, тенденція стає все більш і більш сталою. А якщо додати до 16 ГБ двома планками ще 2 по 8, то система оцінить такий хід та нагородить нас від 4% по середньому FPS, більше 6% по рідкісним та 8% по дуже рідкісним подіям.
Hogwarts Legacy виявилась доволі капризною до компонування та об'ємів пам'яті. Тому при використанні двох планок по 16 ГБ проти однієї, середній FPS буде кращим лише на 1%. Проте показники рідкісних зростуть майже на 20%, а дуже рідкісних подій аж на 112%. У порівнянні такого набору проти 4 планок по 8 ГБ отримаємо на 3% гірший показник по середній частоті кадрів. Ідентичний FPS по рідкісним подіям, але на більше як 20% кращий результат по показнику 0,1% лоу. А у випадку, якщо одну планку на 16 ГБ співставити з двома по 8, то будемо мати на 3% гірший середній FPS. Втратимо більше 13% по рідкісним і цілих 50% по дуже рідкісним подіям. Зрештою, негативний ефект у цій грі був очікуваний, але ж не настільки. Ну і на кінець 32 проти 16 ГБ, скомпоновані 8 гігабайтними модулями. Більший об'єм дозволив нам отримати близько 1% приросту середнього FPS та більше 3% по рідкісним подіям. Проте графік дуже рідкісних подій погіршився на 12,5%. Тепер і до Total War Saga 3 дісталось. Якщо планка на 16 ГБ буде одна замість двох, система не домалює майже 70% FPS по основним показникам, а лічильник дуже рідкісних подій буде фіксувати на 62% гірший результат. З 32 ГБ зібраними двома планками по 16 проти 4 по 8 результати будуть майже ідентичні. Відмітимо лише менше 1% по основним показникам на користь об'ємніших модулів. При використанні 16 ГБ однією планкою проти 2 по 8 користувач не дорахується відчутних 30% FPS по всіх показниках. А більший об'єм пам'яті у випадку порівняння 32 та 16 ГБ, зібраних 8 гігабайтними модулями, покаже вищі результати по всіх показниках – від 12,5% до майже 15%, що доволі помітно. Підсумувавши результати, бачимо, як процесор гарно працює з 4 модулями пам'яті, навіть краще, ніж з парою об'ємних. Це протилежна ситуація, ніж з Ryzen. Але ж не всі будуть ставити таку пам'ять під топовий i9. Для більшості користувачів треба щось із народного подивитися, наприклад, Core i5-13400. І знову почнемо з синтетики. В 7-ZIP втрати продуктивності вже будуть не такі катастрофічні, як із i9, але все-таки відчутні. Якщо використовувати одну планку на 16 ГБ проти двох, не дорахуємось близько 25% в компресії, менше 1% в декомпресії та більше 11% по рейтингу MIPS. У двох планок по 16 ГБ у порівнянні з 4 по 8 різниці абсолютно немає. Чи варто взагалі говорити про менше 0,01%? Якщо ж обмежитись однією планкою на 16 ГБ, а на іншій чаші вагів будуть 2 по 8, то система віддасть вам продуктивності на 16% менше у компресії, близько 1% у декомпресії та більше 8% по рейтингу MIPS. Ну а використовуючи 8 гігабайтні модулі, а саме 4 проти 2, система зможе показати кращі результати на близько 5% компресії, менше половини у декомпресії та більше 2% у рейтингу MIPS. Щодо AIDA 64, то результати синтетичних тестів майже ідентичні з i9. Співвідношення, що краще, а що гірше, залишилось таким же, проте відсотки дещо відрізняються, як бачите. Ну а в Geekbench 6 додавання ще однієї планки 16 ГБ до такої ж існуючої відчутно позначиться лише на багатоядерній продуктивності – плюс 15%. В одноядерній маємо менше 1%. При використанні 32 ГБ двома модулями проти 4 продуктивність зросте на 1,5% на користь 8 гігабайтних модулів. А якщо порівняти 16 ГБ однією планкою проти 2, то втрата багатоядерної потужності буде на рівні 11%, а одноядерна при цьому майже не зміниться.
Протиставивши 32 і 16 ГБ, котрі зібрані 8 гігабайтними модулями, отримуємо різницю від 2,5 до майже 4% на користь більшого об'єму. Висновки по синтетиці такі ж, як і для i9. Камінь краще оперує 4 планками пам'яті і набирає таким чином найбільше балів у 7-ZIP та Geekbench 6. Ну і на кінець тестування ігрова продуктивність з уже відомими вам налаштуваннями в дещо прискореному режимі. В Cyberpunk 2077 система з 2 планками по 16 ГБ покаже від 5 до 10% вищу продуктивність у порівнянні з однією. А в протистоянні з тим же об'ємом, але зібраним 8 гігабайтними модулями, система видасть на 2 FPS менше по лічильнику середньої частоти, але по решті показників буде кращою на ті ж 2% по рідкісним та більше ніж 6 по дуже рідкісним подіям. Якщо модуль на 16 ГБ стоятиме один в системі, то в протиставленні його з 2 планками по 8 ми не дорахуємось від 6 до майже 8% FPS. Ну і 32 ГБ проти 16, які скомпоновані мінімальними модулями, покажуть різницю трішки більше 2% за середнім FPS. В свою чергу по лічильнику рідкісних подій паритет. А за показником 0,1% лоу 16 ГБ навіть краще впорались на більше ніж 8%. При додаванні RT Overdrive Mod 2 по 16 демонструють вищу продуктивність, ніж один модуль – від 11 до 16%. У протистоянні 32 ГБ 2 планками проти 4 різниці по середньому FPS немає. По лічильнику рідкісних подій кращими є більш об'ємні модулі, а по дуже рідкісним – мінімальні 8 ГБ. Одна планка на 16 ГБ замість 2 по 8 погіршить ігрову продуктивність від 8 до майже 11%. А 4 планки по 8 ГБ продукують більше FPS, ніж 2 – на 2-3%. Чаклувати у Hogwarts Legacy з 2 планками по 16 ГБ можна швидше від 1 до 7%. В свою чергу, якщо 32 ГБ будуть скомпоновані 8 гігабайтними модулями, то середній FPS стане дещо кращим. Але маємо майже 5% по рідкісним та більше 30% по дуже рідкісним подіям на користь 16 гігабайтних модулів. Цікава ситуація виникає при порівнянні одного модуля на 16 ГБ проти 2 по 8. Багатоканальний режим виграє по лічильнику середніх подій більше 2%, а по рідкісним – майже 7%. Проте у випадку дуже рідкісних подій один модуль показав себе краще – аж на 47%. Цікаво, що 32 ГБ проти 16, що зібрані мінімальними модулями, не мають різниці по середньому FPS. Однак більший об'єм продукує на 7% гірші рідкісні події. Проте краще почувається по дуже рідкісним на 21%. Ну і на фінал Total War Saga Troy. Нагородою за використання другої планки на 16 ГБ стане на 17% кращий середній FPS та на 6% покращиться лічильник рідкісних подій. Проте дуже рідкісні події дещо пригальмують. А якщо ж порівняти 32 ГБ 2 планками проти 4, то різниця буде на рівні 2% по основним показникам на користь більш об'ємних модулів. Однак показник дуже рідкісних подій буде кращим саме на 8 гігабайтних модулях на ті ж 2%. Одна планка на 16 ГБ в порівнянні з 2 по 8 не додасть користувачу в середньому близько 12% FPS, та по лічильнику рідкісних подій більше 5%. Проте показник дуже рідкісних подій буде кращим на 2%. І останнє, 32 ГБ протиставляємо 16 ГБ мінімальними модулями. У цьому випадку матимемо перевагу більшого об'єму,
близько 4% по середньому FPS та 2% по рідкісним подіям. А от по дуже рідкісним подіям перевага на боці 16 ГБ на ті ж 2%. Що ж, з іграми в цьому блоці все. Проміжний підсумок такий. Ну що ж, нарешті переходимо до висновків, у яких хочеться сказати наступне. Часи йдуть, а рекомендації по вибору пам'яті майже не змінюються. Щодо Ryzen, так як це їх перший контролер DDR5 пам'яті, варто визнати, працює він дуже добре. Із особливостей для системи на AM5 краще використовувати лише 2 планки ОЗП, так як продуктивність у такому випадку буде вищою від 2 до 5%. Використовувати лише один модуль пам'яті не варто майже ні в якому випадку, хіба що найближчим часом у вас буде змога докупити другий для двоканального режиму. Також для AM5 дуже важливий і об'єм, що ми бачили з останніх граф тестування 8 ГБ модулів. Приріст від 5 до 15%. У випадку з Intel було помітно, що i9 набагато краще працює з пам'яттю, ніж той же i5, у якого немає таких колосальних розривів у продуктивності, як у старшого брата. Тобто миритись із відсутністю двоканалу і чудової ігрової продуктивності на i9 точно не можна. А ще цей камінь чудово використовує 4 планки, як і i5. Краще за Ryzen, звісно, хоча зрештою у більшості випадків всі віддають перевагу лише 2. Тому для найкращої продуктивності наполегливо рекомендується задіяти обидва канали ОЗП, а в питанні об'єму вже потрібно дивитись на бюджет. Проте, знову ж таки, тримаємо в голові золоте правило – пам'яті багато не буває. Вибачайте за відсутність теорії, і так матеріал видався об'ємним і по тестах, і по аналізу, і по монтажу. Коротко про особливості DDR5 у порівнянні з DDR4 ми вже розповідали у одному старому ще російськомовному відео. Посилання ви знайдете в описі. А з вами були Gesid.com. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і переходити на наш сайт та телеграм-канал. Там ви завжди знайдете більше оглядів та цікавих новин зі світу комп'ютерних комплектуючих. Все буде Україна, друзі!